Діти – квіти життя. Все найкраще дітям. Ці радянські лозунги перекочували і до наших днів. Символом турботи про дітей від можновладців, депутатів та меценатів є, як правило, будівництво дитячого майданчика. Втім, а що далі? Чи турбуються про їхнє підтримання у належному стані? Та якими дитячі майданчики бачать містяни? Дев'ятий канал оголошує рейтинг дитячих майданчиків у Дніпрі. Першим на огляді опинився дитячий майданчик, розташований на подвір'ї проспекту Героїв, 46. Пані Ірина живе у цьому домі, тож за метаморфозами зони відпочинку спостерігає. Розповідає, майданчик встановили трохи більше 2 років тому за кошти соборної райради. І за цей час гойдалки та гірки вже помітно зносилися. За словами Ірини, майданчик на балансі району. Вона особисто неодноразово зверталася туди щодо ремонту і прибирання цієї території. На 2 моїх письма об уборці відповідь був на площадці, що нам не виділені гроші. Тобто воно на балансі у них є, але не на ремонт, не на уборку грошей нет. Як так може бути? От ваша квартира, а на уборку у вас нет грошей. І хто її має убирати? Прибиранням дитячої зони займаються місцеві дорослі. Сміття, пляшки та недопалки тут з'являються щодня. Деякі гірки вже обвалювалися. За їх відновленням зверталися до депутатів. Місцеві вибори стали в нагоді. Це було без от цих. А це вже ремонтували, так? Да. І вона розкачувалась. От це робила вже Дігтяренко. И точно так же вот эти вот лестницы, все упавшие были, было от производителя. Вот видите, вот везде, где металлические уголки, это уже ремонт. От производителя вот это дно все провалилось. На цей майданчик ходять бавитись діти з усього масиву. Тому підтримувати гірки та гойдалки в належному стані треба постійно. Перевірку на міцність це знаряддя, на жаль, не проходить. Ми попросили місцевих мешканців поставити оцінку гральній зоні на проспекті Героїв, 46, та поділитися уявленням про ідеальний дитячий майданчик. Як ви оцінюєте цей дитячий майданчик? По шкалі від 1 до 10? Так, можна так. 7. А чому саме? Вона хрупка, во-вторых, її можуть поламати, во-вторых, її ламають. 9 з 10. Мені вона дуже подобається. А чому 9, а не 10? Тому що мені подобаються ці канати, які тут висять. Вот эти вот. Они какие-то сильно ниток много. Вначале вона була хорошей, но потом сейчас уже здесь много чего поломано, да. Такое. Была раньше здесь поломана ступенька, ступеньки, там была только одна ступенька, и взбираться было очень сложно. Красиво, гарно, весело даже. Ну, точно. Можно гулять весь час. Я думаю, что должен быть яскравейший немного, потому что он сильно темный. Темные краски покрасили. Я так считаю. Яким ви бачите ось дитячий майданчик вашої мрії? Яким він повинен бути? Він має бути, ну, майже як цей, тільки трохи більшим і таким більш яскравішим. Безпечний, красивий. Во-первых, він должен антивандальним бути, в першу чергу. Во-вторых, не травмувати дітей. Обичний. Безпечний, так, щоб ніхто не мог повредитися. І, наприклад, щоб, якщо пригнув кілька разів, пол не проламався, був крепкий. Цим сюжетом ми починаємо складати рейтинг дитячих майданчиків у Дніпрі. Де саме опиняться журналісти далі, залежить від вас. Дев'ятий канал чекає активності від глядачів. Які рішення є вдалими, які історії провальними. Ми готові дивуватися. Стас Коновалов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.